стартував театральний фестиваль «Ілюди і ляльки». До Львова з'їжджаються театри з цілої України з найкращими виставами – драматичними і ляльковими. Комедію «Помилок» за Шекспіром покаже Чернігівський академічний театр. Буде ляльковий театр з Грузії, а Харківський театр імені Афанасьєва привезе «Їжачка з туману» та «Прості історії Чехова». Вперше за 3 роки будуть і постановки студентів з Київського університету Карпенка-Карого. Вистави впродовж 3 днів на 5 сценах міста. Чекають ще гостей. Черкаський театр ляльок, Хмельницький театр ляльок і драматичний театр Сумський і академічний імені Щепкіна, який буде показувати «Одержиму». Пригодницьке дитяче містечко у парку культури. У неділю тут спільно з Пластом відкривають безкоштовний освітній ігровий простір. Буде цікаво дітям від 6 до 14 років, адже зведені оригінальні атракціони дозволять їм, долаючи різноманітні перешкоди, розвивати моторику та вчитися грати в команді. Це є вхідна брама, яку ви можете тут бачити зараз за нами. Візуалізація альпіністичної гірки, по якій діти можуть лазити, там вже ж розтягнута сітка. Другий і третій елементи – це є так називаємо колоди і пеньки. Шухевич-фест вперше стартує на Білогорщі. Біля музею генерала Хрунджого УПА Романа Шухевича облаштують наметове містечко та спортивну зону. Впродовж 3 днів там буде школа виживання, лекції, майстер-класи пісень та танців для дітей, а також екскурсії і повстанська ватра. Буде гарна музична програма, виступати відомий гурт «Лемко Блюграс Бенд» і «Джалапіта», так вже знаємо, знана у Львові.